Ще 2 місяці залишилось до початку проведення виставкового форуму «Вантажний автосалон ТІР. Виставка «Трансукраїна-2013». Але підготовка до неї вже йде повним ходом. Кількість учасників збільшується із року в рік. Адже відвідування виставок цього напрямку може бути корисним широкому колу ділових людей, підприємцям, інженерам, технікам та іншим фахівцям різних галузей народного господарства. Тут збирається, так би мовити, транспортна еліта України. Руководителі бізнесу ходять по виставці, і у них ми беремо ці контакти. Тобто нам іменно ці контакти. Тому що іноді, просто має телефон якоїсь компанії, складно дозвонитися до руководителя. То есть до него достучаться, там какие-то там заместители, начальники транспорта и так далее. На ТІР 2013 будуть представлені важкі автомобілі та спецтехніка, але не залишаться без уваги і користувачі дрібної комерційної техніки та комплектуючих. Цього року ми точно будемо ставити новий тягач Highway, який є тягач року 2013, офіційно найкращий автомобіль року 2013. І ще поставимо декілька новинок, ми побачимо, може це будуть Євро-5 автомобілі Daily, може це будуть Євро-Карго, Євро-5 автомобілі, ми ще до кінця не визначились. У нас в цьому році з'явилось дуже багато новинок, у яких немає аналогів у наших конкурентів. І ми б хотіли пригласити основні компанії-потребителі нашої продукції. Під час виставки «Трансукраїна-2013» буде продемонстровано чимало пропозицій транспортно-експедиторських та складських послуг та техніки. У діловій програмі – конференції та круглі столи, що зачіпають актуальні питання та проблематику галузі. До обговорення запрошуються навіть закордонні фахівці. Для участі виставки будуть приглашені наші німецькі колеги, непосередньо розробники з Германії, розробники з Франції нової продукції. Буде проводитися семінар для наших потребителей з презентацією нової продукції, обговоренням перспектив її дальнейшого внедрення на території України. Мы проводим и круглые столы, и конференции, и встречи. Круглые столы, как правило, проходят на актуальные темы, которые существуют в транспорте. Если в данном случае у нас сейчас остро стоит тема безопасности и перевозки пассажиров и грузов, то будет проведен круглый стол с участием Министерства инфраструктуры, ассоциации, Всеукраинской ассоциации автомобильных перевозчиков, АСМАПов, где соберутся все вместе за одним столом представители как перевозчиков, так и представители транспортных средств, которые представляют нам, и также регулирующих органов, и обсудят эти вопросы. Хоч до початку выставки залишилось зовсім небагато часу, компания Premier Expo все ще продовжує приймати заявки на участь. Тож ті, хто бажає і себе показати транспортникам України, і поспілкуватися із справжніми професіоналами галузі, можуть забронювати собі місце на автосалоні ТІР-2013 та виставці «Трансукраїна-2013» року.